Недоїдена вечеря, пляшка спиртного і закривавлений ніж. А на підлозі 65-річний Федір, мертвий у калюжі власної крові. Сусідка не бачила його, зайшла подивитися, що там з ним родичка його зайшла. Двері були відкриті, зайшла і виявила його роздітого на підлозі. Нажахана до напівсмерті сусідка одразу викликала правоохоронців. Слідчі, що приїхали на місце, дійшли несподіваних висновків. У Федора було побачення. Що за кровожерлива коханка двічі встромила ніж у серце чоловіка? Копи з'ясували вже невдовзі, адже 59-річна Ганна часто навідувалася до свого кавалера. У них виник конфлікт, вона взяла кухонний ніж, нанесла йому два ножові поранення, після чого покинула будинок, пішла додому, переоділась. Уявіть, Ганна навіть намагалася втекти з села, але щойно її затримали, у скоєному одразу зізналася. Хоча родичі жінки все одно відмовляються вірити, що їхня Ганна здатна на таку жорстокість. Переконують, жінка набожна і працьовита. Ніколи в світі. Ніколи це в світі в житті це не може бути. Колгоспі робила, ну куди їздила, вона роботяща. Ви не бачите, які у неї руки, подивіться, які у неї руки. У неї руки такі, що вона могла на рибку узяти, послугати. От тільки односельці зовсім іншої думки про жінку. Кажуть, про любов до праці нічого не знають, а от до чарки вона безмежна. Селяни приголомшені, адже в їхньому селі чорних ославах це перше вбивство за останні 8 років. Між собою всі говорять, що якби вони не вбивали, такого би не сталося. У нас вбивства в найближчих 7-8 років такого не було. Я такого навіть не пам'ятаю. Це для нас жах. Чому побачення перетворилося на криваву різанину? Поліція може тільки припускати, версії поки вивчають. Він почав до неї приставати, вона вдарила ножем, наскільки це відповідає дійсності, в ході досудового розслідування буде встановлено. Ганна вже у СІЗО. Слідчі інкримінують їй умисне вбивство. Якщо провину доведуть, свою пенсію жінка ризикує зустріти у в'язниці.